У Ковелі після карантину відновили роботу дитсадки. На літній період дітей прийматимуть 3 дошкільні заклади міста. Їх відвідуватимуть і вихованці інших дитсадків. У перший робочий день в ясла-садок «Берізка» прийшло 10 дітей. Садок забезпечений засобами індивідуального захисту, проведена розмітка території, забезпечені ми миючими і дезінфікуючими засобами, рушники ми не використовуватимемо із тканини, а будемо використовувати тільки паперові. А це дуже великий розхід виходить. Тому ми будемо просити батьків, щоб вони нам допомагали. У усіх ковельських дитсадках запровадили температурний скринінг, визначили порядок проведення дезінфекції. Частіше провітрюють та прибирають приміщення. Медична сестра заміряла температуру діткам, мамам. Батьки заповняли опитувач такий, що дітки не хворіли і вони не хворіли. І на даний час не перебувають в контакті з інфекційними хворими. Завезли нам всі продукти. Щодо меню є розпорядження, що на цей період навіть меню здорожчати на 10%. Так, як оздоровчий період. І як оздоровчий період ми ще здаємо діткам в 11 годині сік. Більшість занять проводять на вулиці. Діти залюбки бавляться на свіжому повітрі. Мені сильно цікаво в садику. Я його так довго ждала. Я люблю спати і гратись. Пізнавальну діяльність навчально-виховну проводимо на свіжому повітрі. Благо, погода нам сприяє. Використання різних загадок, вікторин на свіжому повітрі, воно сприяє оздоровленню дитини в літній період. Влітку відвідувати чергові дитсадки у Ковелі загалом зможуть 120 дошкільнят.